Сьогодні мені з одного боку приємно, з іншого неприємно було почути про те, що на сьогоднішній день в Верховній Раді захопила владу хунта, чорні полковники, до яких я маю відношення. Знаєте, коли про це говорять популісти, які робили все для того, щоб злити і здати Україну, які робили все для того, щоб здати Крим в першу чергу, я про це не забув, а потім тихенько хіхікати з нашим ворогом, обзивають мене чорним полковником. Так, ми чорні полковники. Саме головне на сьогоднішній день для моєї країни – це те, щоб Верховна Рада запрацювала. Не просто запрацювала, а запрацювали і були прийняті ті закони, які необхідні на сьогодення. В першу чергу закони, які дадуть можливість виграти в цій виснажливій війні. В цій війні, де ми стоїмо один на один з ворогом. З ворогом непростим. І ви знаєте, ті популісти, які на сьогоднішній день сидять в Верховній Раді, вони роблять все, щоб світ від нас відвернувся. Вони роблять все, щоб показати, що українське суспільство не може бути єдиним. На сьогоднішній день я вважаю неприпустимим блокування трибуни. Ніякого приводу. Коли не прийняті закони, які забезпечать нам перемогу в цій війні.